Вітаю вас! Робити прогноз – діло неблагодатне в Україні, тим паче під час війни. Але я все-таки зробив. Але зробив прогноз, знаєте, такий, як би сказати, не публічний, а виключно для членів клубу економічної мудрості. Чому не публічний? Дай багато інформації, про яку, ну, недоречно розповідати, або інформації, яку ви не зрозумієте, а ще більше інформації, яка може вас не порадувати. Ви ж розумієте, як робить прогнози на сьогоднішній політики. Ура, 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 ура! Це ж не прогноз. А якщо вам говорити правду? О, ні, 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 правду не хочу. Тому для членів клубу економічної мудрості я зробив прогноз. Виключити на 2023. Звертаю вашу увагу, прогноз завжди робиться, ну, на даний момент. На даний момент є прогноз на рік. Звичайно, якщо час, ситуація поміняється, буде трошки інший прогноз. А на сьогоднішній момент такі. Так що, якщо є бажання, ставайте членом клубу економічної мудрості і будете не лише знати, що буде в 2023 році, а дуже багато чого будете знати. Тому що клуб економічної мудрості якраз для мудрих і розумних. Там написано, як стати спонсором клубу економічної мудрості. Так що, запрошую вас. І, я сказати, чекаю гостя, все найкраще. Відео для спонсорів мого каналу – саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.